Вітаю вас, друзі. Як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Сьогодні у нас дуже поважний, крутий гість. Людина, я знаю, що при творчих людях, теж ужасне слово насправді, ну окей, при людях, скажімо так, публічної професії, напевно, давайте так, теж хреново звучить, де що ж таке. Коротше, при людях професії акторської, музичної там і так далі, які пов'язані з подібними штуками, не варто говорити фразу «я виріс на вашій творчості», потім кажуть «ніхрена собі, де я такий старий, та пішов ти в от, ну, але я це зроблю, тому що я нічого з цим робити не можу. Я дійсно виріс на творчості цієї людини і в мультиплікаційній, і телевізійній, і, я не знаю, ну, кіно. Напевно, все-таки буде правильніше сказати чесно, от мультиплікаційній і телевізійній в сенсі, тому що саме ця людина була, я все одно досі вважаю, що це було найуспішніше, найкрутіше, найоригінальніше, найпрекрасніше таке, знаєте, гумористично-саркастичне шоу українського телебачення, і ніякі «Кварталу 95» і поруч не лежали, насправді, за рівнем оригінальності, порівняння шоу «Довгоносиками». Ну, я думаю, ви здогадалися, що це Віктор Андрієнко. Дай Боже здоров'я всім, всіх вітаю. Як кажуть, ось на сліпе радіо слухає глуханіме телебачення. Ага. От можу сказати. От ви жартуєте, а у мене, я пам'ятаю, на Суспільному був випадок, коли я говорю з кореспондентом якимось, ну і видаю на автоматі в кінці фразу «ну добре, побачимо», сказав сліпий. І бачу абсолютно сумасшедші очі мого редактора. Я думаю, що я вже опять не те сказав. Закінчується ефір, підбігає до мене редактор і каже: «Ти що, дебіл? Ти ж людина сліпа, кому ти це говориш? А я ж не знав по це радіо». Так що я тепер на цю тему не жартую. Інтуїція, то все, бухнув, то. Ну, це у вас. То у мене була така ситуація, коли я поздравляв там Миколу Мащенка, і я був таким довгоносиком, ходив. Він попросив, сказав, щоб він гуляв очередні 60 років свої. От, десь 3-5 років гуляв 60 свої. От, і там була така історія смішна. В Домі кіно все це було, а в Домі кіно нема куліс, розумієш, там все язик такий впереду, попереду йде. Сцена, як язику. О, і я, значить, а зараз вітати буду Миколи Павловича Мащенка, хто не знає, там подивитись в інтернеті, ректор, театральний інститут. Ну і вискав хор мальчиків, там, этих випускників вискочив, і вийшов цей ректор. І він отак от стоїть, блін, оце у нього папочка, він отак от трясеться, розказує, руки у нього трясуться. А я розумію, що треба якось не заважати людині тихенько піти, а куліс нема. І тому я тихесенько питаюсь десь, а я з довгим носом, розумієш, і я тихенько уходжу. Тому що Мащенко сказав, що мене повинен довгоносик провести мій ювілей. Окей. От. І, та слухай, я тихонько ухожу. Він візьме і скаже: зараз я закінчу, бо пан довгоносик зніме мене зі сцени. Ти кому ти кажеш? Я ж з носом, я ж не Андрієнко, я ж уже інший. Я повертаюся і кажу: для цього є Міністерство культури. І пішов. Заходжу за куліси, і лялечка Роднянська говорить: ти що? З глузду з'їхав, що сталося? Зараз вирішується в міністерстві питання, що його знімуть. Я говорю: откуда я знав? Я просто сказав. Так що не ти один такий рудий. Що на вас ображається, господи? Ви ж цей комедіант, вас навіть на кладовищі не можна ховати, як актора, правда? Да, як нормальних, да. Вас не можна ховати, ви ж актор, все, ну... Ну, так, як вам, ну, все, проїхали про церкву, про скоморохів, тому, і так далі. Ладно, насправді, жарти жартами, ми сьогодні повернемось до всіх цих питань, але просто у пана Віктора, знаєте, це той момент, коли, на жаль, ця велика війна, вона дуже багато крутих, цікавих речей перервала, але я впевнений, що ненадовго, що у пана Віктора є дуже багато цікавих історій і цікавих проєктів, які, я впевнені, будуть реалізовані. От один з них він зараз, ну, і один і інший, але один, от, який він зараз покаже, це таке маленьке прев'ю, і передаю слово пану Віктору. Дякую, я впевнений, Богдан, що дякую. Ця книжка, яку він зараз покаже... Покаже по радіо? Покаже по радіо, так. Ні, на телебаченні, не треба. Але на радіо, так, це особливо забавно. Ну, зато ті, хто почують по радіо, у них буде, є сенс, буде ввечері, вночі подивитися, а потім у повторі, що я показую. Пане Вікторе, я не хочу... Відеоверсію потім. Розчаровувати, вони перемкнуться. Окей. Я думаю. Давайте. От ця книжка, давай я поясню. Вона стане таким же відомим мультиком, яким, наприклад, був свого часу «Остров Сокровищ». Ну, будемо мати надію. Слухайте, справа в тому, що так сталася війна
просто переїхали у всіх долі, всі плани. І у мене ж було якось. У мене було «Легенди Чернолісся». Книжка оця вийшла, от так «Легенди Чернолісся». І я зробив таку ж книжку для незрячих і слабозорих. Так. І ми, коли презентували книжку «Незрячих і слабозорих», хтось десь там 30 книжок для інтернатів, для шкіл, ми зробили там такий чотирьохтомник, бо що я силікон, там він же ж... Там не одну книжку, то 4 тома вийшло. Але справа не в іншому. І ми вирішили презентувати оцю нову книжку. Там ж це було у мерії київській, ми презентували. Тому що вони взяли на себе, допомогли нам зробити для цю книжку. Вони допомогли разом з онлайн-кінотеатром «Національним Світ ТВ». Вони допомогли нам, це кінотеатр вони зробили, наші партнери, зробити цю книжку. І я презентував цю книжку. Називається вона «Шалені пригоди Папуги Флінта». Чим вона цікава? Вона цікава, по-перше, це комікс. Бачите? Угу. Оце комікс. По-друге, намальований цей комікс Радної Сахалтуєвої, котре ви хорошо знаєте по фільмам «Острів скарбів», «Врунгель» і так далі, і так далі. Багато в «Перці» працював, багато книжок він намалював як ілюстратор. Оце його передостання книга, тому що останню ще він намалював якусь книгу там, теж такі про якісь гогольські діла, колдовство, там якісь таке містика. Вот. Але тут що цікаве. По-перше, це дійсно «Остров скарбів», але так, «Остров скарбів», якби «Остров скарбів» виходить ремейк. Тут усі... Ні, пане Вікторе, от там камера, щоб краще. Ідеально. Щоб... Оце все тварини. Тобто всі тварини, головний герой у нас папуга, тому що у нас, виходить, герої два. Папуга Луї і його друг, та саме Джим Хокінс, оцей кролик. І це ж в стилі «Острова Сокровищ». Так, да, да, в стилі. Та повністю, але я трошки переробив повністю сюжет. Угу. Ми разом з Оленою Шульгою зробили оцей сюжет. Якби. Це був, як з'явилась книжка, мені американці попросили зробити сценарії на основі «Острова Скарбів», саме з «Острова Скарбів» Черкаського. Давид Янич ще тоді був живий. Так. Я придумав цей такий, знаєш, порив фантазії, напридумував цю історію. Оленочка допомогла мені вирівняти цю, Олена Шульга, а уже Сахалтуєв з'явився пізніше. І ще не було Сахалтуєва, і коли ми написали оцей сценарій для американців, вони сказали, що їм не потрібен і так далі, і я зрозумів, що точно вкрадуть. Знаю цих американців, вже не перший раз це було. І тому я вирішив скоріше зробити книжку. Коли у тебе книжка, то у тебе є, тут у книжці є позаду, якщо ви будете дивитись, номер є. Це міжнародний номер авторського права. Тобто, хоч одна книжка вийде, я вже маю авторське право, і потім, якщо вони хочуть екранізувати, вони будуть до мене приходити в гості. Так от, справа в іншому. І коли я вирішив просто написати книжку, як і от «Легенди Чернолісся», але я думаю, що треба зробити дійсно, тому що ми тоді, я Давид Яничу показав сценарій, йому сподобалось Черкаському. Він сказав, я говорю, Вітюша, будеш знімати. Я говорю, Давид Янович, я ніколи не був режисером анімації. Я говорю, Вітюшенька, тобі понравиться, сказав Давид Янович. Вот. І я прийшов до Радни Сахалтуєва і сказав, Радна Філіпович, можете 20 малюнків намалювати для цієї книжки? Він сказав, Вітюшенька, а давай я тобі зроблю комікс. Я говорю, а як комікс? Підождіть, а що, а ви зможете? Та ні проблема, давай, зроблю. І ми б скоріше написали, але потім карантин той бахнув, розумієш? Да, да. І ми не можемо з ним спілкуватися, тому що він сидить вдома, жінка його не пускає мене, бо заразиш майстра. І ми з ним по телефону весь час спілкуємось, і от так от. Тому довго ця книжка виходила, 2 роки. Але якраз перед війною вона вийшла, і ми вирішили її там, ми роздали просто так на шару, просто роздали дітям по цим інтернатам, котрі були в Києві, котрі, ну я не хочу слово сиротинець, мені не подобається оце, ми подарували їм. Взагалі ця книжка була на подарунки, ми роздали багато цих книжок, як і «Легенди Чернолісся», розумієте? Вот. І ми вирішили, що останній вже буде і комерційний, і будемо роздавати, і роздавати по школах, і так далі, і так далі. Але справа вийшла так, що почалася війна, і оце остатки того, 2 роки тому був і взагалі, тому що у пана Богдана день народження буржуя було, і я вирішив цю книжку, думаю, що ж подарувати талановитому, рудому
так сказати, ні, інвалід до творчого пошуку. Інвалід до інтелектуальної праці. Да. Тому, а так як інтелектуалом я дуже сумніваюсь на 50%, тому я дав малюнки ходитися. Так простіше, чим читати. Дуже дякую. Тому що тебе нема часу читати, будеш дивитися. Мозку нема читати. Я при всіх, ось, будь ласка, передаю, тут навіть я... Присвячення написав, бачите, красиве присвячення. Залиште пану себе, Богдану, там видніше. Родому ТВшнику від колективу творців. Я не працюю на телебаченні, я працюю на радіо, пане Вікторе. Мене не візьмуть на телебачення. А радіо? Ви познайомились на ТВ, йди в бані. Ну, це було. То, що ти поміняв свою професію, звиняюсь. Дякую, що хоч на орієнтацію сказали, пане Вікторе. А це не до мене, це ще все впереді. Це починаємо міняти спочатку формат, а потім ми переходимо на лічності. Сказала людина в рожевій футболці. Ну, пане Вікторе, окей. Да. Поговоримо про орієнтацію трошки далі ще. І так продовжуємо. От. Справа в тому, що якщо кажемо про плани, я плани про книжку розказав, і зараз ми шукаємо інвестора, хто допоможе нам цю книжку зробити тираж. Держава не хоче вам дати грошей на мультик. А ні, не може. Ну, вона не може. Як вона лісова мавка, оце, який зараз пройшов з величезним успіхом. По-перше, давайте мавку теж приймати як логічну. Їм повезло. Звезло, тому що 6 років робився фільм. Розумієте, 6 років. Це не значить, що як почалася війна, о, давайте швидко за рік війни зробимо кіно. Ні. Вона пробилася довго, 6 років, потім останні 2 роки перероблялася, тому що знову поміняли персонажа, вирішили дівчинку зробити більш молодше, там, я не пам'ятаю, старіше, ну, вже не пам'ятаю. Але справа в тому, 6 років вони робили то кіно. Це не так швидко виходить. Кожем'яка, він там зробили за 1,5 роки, але до цього 6 років не могли його запустити. Але справа в тому, що дійсно, дякую, що підказав. У мене було все перед війною. Тобто у мене нарешті я знайшов ще 50% грошей, щоб зробити свої легенди «Чарівна Лісся», своє кіно, про котре ми з тобою в цій студії розказували 2 роки тому. От, все було добре. Але почалася війна, і коли війна почалася, не тому, що там навіть не дають грошей, це одна історія, можу сказати, і Держкіно, воно не проти. Я прийшлось переписати мені новий контракт. А я поясню чому. Тому що я зрозумів, що кіно історичне, містичне кіно я зняти зараз не можу. Тому що на «Зелений рір» у мене не вистачає грошей, а якщо знімати «Зелений рір», а раптом буде бомбіжка, раптом ракетні удари, чи будуть виробляти світло, розумієте, то ризик. Тому я вирішив зробити анімаційний фільм. Тобто вирішив, що «Легенди Чарівна Лісся» – це буде фільм не художній, а анімаційний фільм. І я поміняв формат з Держкіно, і вони мене прийняли. То всі, вони будуть, знаєте, як сказати, наполовину художній буде, половина буде... Буде кіно, половина анімація буде. Де буде кіно-анімація, я не буду зараз розказувати, але це такий приклад у мене є, якщо ви пам'ятаєте, Іван Сила, де там є і анімація, і кіно. Там буде те ж саме, але відсоток буде анімації такий же, як там на кіно, а замість анімації буде кіно. Але не в цьому складі. Це ж ваш фільмовий стиль. Ну так, би чудніше. От. І я буду робити вже, у нас команда знов Олена Шульга, у мене продюсер Олег Щербіна, дуже добра команда, і шикарний у мене аніматор, мій сорежисер Антон Петрусєвич, з котрим ми якби почали працювати, якщо ти згадав шоу «Довгоносика», він повинен був малювати, як цікаво, комікс. Знову повинен робити комікс на шоу «Довгоносиків». Але поки ми з ним питалися той зробити, то шоу «Довгоносики» розпалося і не вийшло, кажуть. І тому ми з ним зустрілися вже через там 30 років, ні, 25 років, через 25 менше, років. Менше, пане Вікторе. Що? Ну, шоу «Довгоносиків» перестало виходити в 99-му році. Так, да. Да, ну через це скільки? 23 роки ми з ним не сходилися. От на 23-му році ми з ним зійшлися знов. І вже дуже вдало. Він все підтримує те, що я кажу. Я підтримую те, що він пропонує. Це дуже цікаво. Тобто у нас вийшло дуже шикарний колектив. Такі однодумців.
Мене ще раз кажу, багато, ще раз кажу, там актора ми взяли за основу. Наприклад, Сергія Стрєльника ми зробили там, воїна зробили, як Сергій Стрєльников у мене знімався в тому ж костюмі Кості Кравця. До речі, Костя Кравець залишився у мене художником по костюмам, залишився по візуалці. Він, я беру його, ми робимо ці ідеї, і я його ідеї вкладаю в ті персонажі, котрі будуть в мультфільмі. От, і тож так же Вася Бендес, він залишається мульфаром, тим странненьким таким мульфаром. От, і костюмчик я теж залишаю. Тобто я і той же Злидін, і все Злидін у мене Тарас Цимбалюк, ви знаєте, великий многоярусний. Тобто у нас банда залишилась те саме, але вони вже будуть у мене анімаційними персонажами, але будуть самі себе озвучувати. І я все-таки молюся і хочу, щоб ту ідею, котру я вже 4 роки пруся з нею, це зробити аудіоказку «Легенди Чарівноліссі» для незрячих і слабозорих. Але УКФ мені 3 рази послав мене на 3 букви, тобто на УКФ. І тому я сказав, що більше з держустановами я не буду мати справу. Мені простіше піти, знайти чи моїх друзів Світ ТВ, чи ще когось знайти, хто може мені підтримати і допомогти зробити для дітей якийсь подарунок. Розумієте? І я дуже вдячний дійсно Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ», котрий нас підтримав і коли ми хотіли зробити кіно, і зараз підтримав. Ми з ними підписали контракт на мультиплікаційний фільм, тобто анімаційний. І я думаю, що і от зараз дійсно завдяки ми робимо ще один тираж «Легенди Чарівноліссі», котре я зараз повезу в Німеччину, тому що там пройде 26-й кінофестиваль «Золоте курча». Ерфурт. Що? Ерфурт. Ерфурт, так, да, в Ерфурті. В Турінгі. Місто Ерфурт, так. Да. Справа в тому, що це «Золоте курча», це маріупольці. Тобто це тому, що відомого мисливого... Валентина Мисливого, жінка, котрий продюсер, як голова цього фестиваля. От, вона з Маріуполі, сам він з Маріуполі, тому він проходив завжди в Маріуполі. І ви розумієте, що 2 роки він в Маріуполі вже не проходить. І зараз вони вирішили, нарешті підтримали адміністрація міста, підтримала адміністрація землі Турінгії, підтримали їх, а також громада. Громада розрослася, бо громада тоді Тюрі, та сама Ерфурт. Була 1200 десь людей, а зараз вже 14 тисяч. Вони, це Маріуполь? Да, це, ну, десь 60-70% маріупольці там живуть. От, і вони вирішили провести все-таки фестиваль. Там буде Америка, Канада приймати участь, Грузія, Узбекистан, Болгарія, Україна, Німеччина, кажеться, всіх назвав. І ви. Ну, а ми, як розумієте, там вони сказали: Віктор, приїдь, і там я буду презентувати книжку «Легенда Чарівноліссі», 200 примінників роздам громаді, тобто дітям громади, там, Адам, ще ми веземо от саміт книга, котрий допоміг нам, саміт книга, котрий допоміг зробити ці 2 книжки, ми у них друкували ці книжки, і вони подарують десь 20 чи 30 примірників найкращої дитячої літератури, котра була написана за 5 років до війни. І вони просто, я в бібліотеку цієї громади подарую ці книжки від «Саміт Книга», видавництво «Саміт Книга». От, тобто, розумієте, там їдуть зі мною Кадочникова, Ріма Зюбіна, Олексій Горбунов, тобто, розумієте, всі такі, у нас всі такі люди непрості їдуть. І всі з Русанів. Єлен Новак повезе свій оцей фільм «Я турок, не козак», ви знаєте, це дуже... Ні, я не знаю цього фільму, але ой, цікаво. Ой, дуже цікава книга про те, як, що сталося євреї, війна... 43-й рік, все ти розумієш там. От, розробила Одеська кіностудія. Це останній такий яскравий фільм. От Антон вийшов фільм, і слідуючий був «Не турок, не козак». 25 років він питався той фільм зробити, нарешті держава дала гроші, він встиг його все-таки зробити. І я думаю, що такий класичний, такий... Фільм такий дуже добрий. Пане Вікторе, але все ж таки, чи є у вас в планах зробити на основі отої біленької книжечки про папугу
все-таки зробити мультик. Да, я так він, я і хотів робити як мультфільм. Я і робив. Якщо б у мене не війна не стала, мене я ж хотів зробити, думаю, зроблю кіно «Легенди Чернолісся». І так як я вже знав, що робити, як, актори були готові, декорація була готова, то ви швидко зніму, змонтуємо і перейду на анімацію. Треба, щоб ви пообіцяли, що ви цей мультик зробите. Ну чим? Твоєю бородою поклястися? Ну, моя борода, я його сьогодні поголив, не робить. Але ви все-таки пообіцяєте. Ні, дійсно, друге я хочу зробити, мабуть, це, ну, по-перше, я хочу сказати, що я цю книжку з Оленою Шульгою ми присвятили Давіду Черкаському. Ми от навіть власне зробили розворот. І я зробив тут висказування, коли запитав Давіда Черкаського, є у вас якесь там мрія? Він сказав, я хочу поїхати на необітаємий острів, взяти всіх своїх котів і книжки. І я тому, от ми намалювали його куча котів, тут у нього книжки, і він на необітаємому острові скарбів. Ну, от, тому власне ми присвячуємо, і коли я поклявся зробити, і, як сказав Давид Яниш, Вітюша, тебе понравиться бути режисером анімації, я повинен зробити це. Я думаю, що якщо з Антоном Пінтусєвичем ми зробимо «Легенди Чернолісся» добре, а мені здається, все буде добре, то я зразу зроблю. Ви розумієте, чому я до вас задобуюсь, пане Вікторе? Зараз поясню, якщо без жартів. Дивіться, от моє покоління – це діти, які виросли на мультику «Остров Сокровищ». Без жартів. Ну, «Капітан Врунгель», там «Остров Сокровищ» і так далі. Я вважаю, що це було шикарно. Ну, я скажу, що не тільки одне покоління, десь 4 вже покоління виросли. Ну, я просто мене візьму є, да. І тому я дуже прям вимагаю від вас, пане Вікторе, щоб ви дали, ну, я розумію, що сучасним дітям не зовсім іноді вже були всі контексти зрозуміли цього мультика, він там російською мовою, ля та поля, ну, може, вже не так зрозуміло, як нам. Але тематика, от знову ж таки, що мене дуже підкупило, це ж фактично ті самі малюнки, ну, не ті самі малюнки, ну, ті самі актори, які вигляді звірятах намальовані. Рука та майстра. Так от я до чого веду. Ви розумієте, що треба, щоб наступне покоління українських діток так і знову ваш «Остров Сокровищ» подивилися, тільки в нову новому. Нема проблем. Я дуже хочу зробити, але ви зрозумієте, анімація, ви от показуєте, мавка, я розумію, друже. Ніхто не розуміє, скільки труда вложено в ту мавку, 6 дуже років, дорого. Скільки вони не могли фінансування знайти, да, то давали, то не давали весь час. Але зараз, якщо так, у нас є партнер, естонський партнер у нас в Естонії, і я думаю, що завдяки цьому партнеру ми можемо зробити зараз, я думаю, що все буде добре. Головне зараз, зараз зробити нормальний тізер. І я зараз зроблю тізер, я знайшов гроші на тізер. Для чого тізер? Тізер потрібен для того, щоб ти показав, як це виглядає. Щоб західні І тоді Європа постучить, каже, окей, це цікаво, дайте подивитися. Який сором? Ну, Боже, ж українська держава не може знайти гроші на те, щоб зробити, по суті, ремейк одного з своїх найвідоміших мультиків своєї мультиплікаційної школи. Але держава винна... Послухай, Богдане, держава винна гроші по контракту, щоб зробити анімаційний фільм, то анімаційний художній фільм. Я розумію. «Легенди Чернолісся». Війна, все діла, понятно. Рік була війна. І я приходжу, весь час вони кажуть, от як мені розказує голова Держкіно. Вона каже, говорить, я 2 рази на тиждень приходжу в казначейство, стучу, кажу, how much, дайте гроші. А вони кажуть, щас, щас, от, а на культуру, о, ну, приходьте в п'ятницю. Вона приходить в п'ятницю, теж просить. А ми вже не працюємо, вже закрито. Да. Але справа в тому, що у них був борг отак в творчим колективом десь 260 перед війною, а зараз вони взагалі десь 200 залишилось, чи 160, я вже не пам'ятаю точно. Це вони самі. Мільйонів, котрі вони вже повернули, тобто, тим людям. Це люди здали кіно, вони повинні були з ними розрахуватися. Люди, котрі запуститися повинні і так далі, розумієте? А у нас вже все запущено. Але от я приходжу, кажу, ну як, ну нема грошей, гроші не дають. Тобто винні, але не дають. Що я можу зробити, розумієш? І тому мені простіше піти і попросити, ну, праві, грант якийсь, там, наприклад, там, ми во Францію подавали на Деголя там, і на так далі. Секундочку. Але проблема, от подали ми на Деголя, подали туди, нас викинули к чортовій матері. Тому що, не тому, що ми погано дали, а тому, що треба про війну. Я кажу, а діти? От власне. А діти, котрі війна колись закінчиться, або навіть коли йде війна. А дитині, розумієте, чому? От він сидить,
у підвалі, хоч комікс подивиться, хоч якось буде. Для чого треба, щоб було аудіоказка? Діти там сидять, хоч аудіоказку хоч слухають, щоб легенди Чаріна Лісся. Хоч щось повинні, мультики хай дивляться. Ми вже передали там, цей Плексій Лоскатуна передав, беріть, флешки пороздавав, котре ми зробили завдяки Міністерству освіти, Міністерству культури, зробили той мультик, він по програмі треба. І ми пороздали по цих бомбосховищах, хай сидять і дивляться. Але от я просив би, щоб пару слів, от ваше, те, що ви сказали про значення, чому все-таки, ну я не хочу цією банальністю займатися, знову там цитувати Черчилля про культуру під час війни, і тим більше не я бачу, не буду говорити про культуру, я буду говорити про, розумієте, діти – це майбутнє країни. І якщо ми зараз їх не, розумієте, вони і так живуть у стресі. Вони і так, он, подивіться, якщо ніхто не бачить по відео, коли летить ракета, як діти біжуть по Києву. Та бачу, розумієте, справа в тому, що вони і так в стресі живуть. І їм треба якось щось їм давати. Слава Богу, є там мавка, і ще щось треба. Я ж кажу, що я не можу знайти гроші. Просто, да, ви, я ще кажу, треба допомагати волонтерам, треба допомагати армії. Проблем не, це правильно, але треба і дітям щось давати. Треба. Це ж не тому, що я хочу, дайте мені зарплату, а я візьму там 10% дам на дітей. Ні. Я все, от всі гроші, котрі були, ми ці, от, наприклад, ці книжки, ми не заробляємо на ці книжки. Ми їх роздали, тому що я дав слово Світу ТВ, ці книжки, там, може, частина якась пішла, тому що видавництво треба було закрити фінанси. Але, що касається мене, стосується мене, то я багато просто роздавав дітям. І зараз тим паче ще треба робити, розумієте, допомагати дітям. Ще раз кажу, що аудіо... Казка, а вони, чому так дорого стоїть аудіоказка? Тому що я хочу, щоб діти не отримали дядька, який буде сказати, а зараз є дівчинка Оленка, а зараз є хлопчик. Я хочу, щоб хлопчик озвучував хлопчик, дівчинку озвучувала дівчинка, щоб було 10 голосів персонажів, щоб це була музика може, така, котру написали шикарні пара Міша і Лідочка, написали шикарні 16 інструментів українських, на яких вони грають, розумієте, там шикарні музика. Я хочу, щоб вони отримали Dolby Surround, тут, який ви приходите в кінотеатр, дивитися звукову доріжку. Боків, да. Щоб вони отримали те ж саме діти, котрі, чому я от, кажу, оці, і вони ж підраховано. У нас, вибачаюсь, тим 18 годин тільки тебе, цей перший, один із персонажів, 18 годин треба тільки озвучка. Розумієте? Це дофіга, це дуже довго. Ну тому що, розумієте, треба все робити чи не робити зовсім. І книжка це 5 годин. Mm-hmm. 5 годин повинна бути. І це повинно бути красиво. Інтершуми повинні робитися, музика повинна. Ну, обробка правильна. Так, да, це повинно такою. Тому що, якщо діти незрячі, вони що, повинні інвалідну, вони інвалід, так от треба інвалідну отримати і звукову доріжку? Ні, вони повинні, вони знаєте, коли ти з ними приходиш, вони з тобою не спілкуються, як спілкуються нормально. Говорять, Віктора, вони кажуть, можна вас подивитися, він каже. І підходить, і мене щупає. Подивитися, логічно, я хочу вас подивитися. Вони кажуть, я книжку хочу почитати. Вони кажуть, хочу потрогати книжку. Ні, вони кажуть, я хочу читати. І коли діти, ви почуєте, коли була презентація книжки для незрячих і слабозорих, з легенди Чаріна Лісся. Ми привезли 4 дівчат із Львова, із інтерната, котрі розказували, як вони читали ту книжку, і вони читали. Ви не уявляєте, коли мені як автору, ви не уявляєте, що зі мною було, коли я бачив, що дитина торкається оцім по Брайлю, читає мені книжку, котру ми з Оленою написали. Ви не уявляєте, які це відчуття. І для цих дітей треба працювати, треба щось робити. Я розумію, що треба допомагати, але ж дітям щось треба. І нам діти пофіг, розумієте? Ну це, пане Вікторе, я, вибачте, можу сказати тільки, ви там сказали про Держкіно, там про мадам Кудерчук, я нічого коментувати не буду. Ні, я скажу отак, я продаю так, я ще раз кажу, я не можу казати, я кажу, як є, розумієте? Тому що я приходжу, запитую, мені так, в Держкіно кажуть, хотів сказати. Ви з задоволенням, але ви у нас там по плану йдете по черзі. Пане Вікторе, ну тут просто я ж не про неї хотів навіть сказати, то про неї хай колеги, які працюють саме по культурній сфері, я не кінокритик. Я просто пам'ятаю, як пан Ткаченко кілька разів говорив фразу про те, що у нас нема грошей на кіно. І це публічно заявлялося кілька разів.
І мене ця фраза, якщо чесно, просто вибиває мені мозок. Чому? Тому що я розумію, звичайно, Україна у війні, у нас є мільярд речей, на які зараз потрібно витрачати гроші. Але мені здається, що всі країни в усі часи, коли вже було особливо кінематограф, розуміли, наскільки важливим під час війни є і кіно, і мультфільми. Тому що, ну це, Богдана, я не про Друга світова війна, ну, Друга світова війна. Та на Росію подивіться, що вони Друга світова війна, кіностудія, київська кіностудія виїхала в Ташкент. І працювала. Що вони знімали? Казки знімали. Да. Бо вийшов, вибачаюсь, це ж не про війну, там на середін Бухарі, там, наприклад, там Кощей Бессмертний і так далі. Це ж знімали казки. Да. Да, це розумієте, казки діти є, діти, вони якби ростуть, їм без різниці. А ми тут розказуємо, Боже, як важливо, щоб наші діти всі були в українському контексті, навіть якщо вони за кордоном. А що ви будете показувати цим дітям? А в тому, а ти знаєте, що в чому жах? Я не можу зараз. Ми коли зробили 30 примірників, чому 30? Тому що 6 інтернатів і 24 школи були для незрячих і сліпих, слабозорих, вибачаюсь, для незрячих і слабозорих. Але почалася війна. Камишевахи вже нема. Все, дітей вивезли, але ці книжки там залишили. В Маріуполі там залишилися. Ну, понятно. В Харкові, я повинен 24-го був, лютого 22-го року, в Харкові, в музей Брайля передати цей чотирьохтомник, подарунок «Легенди Чернолісся», і віддати в інтернат так. Ці книжки. Зараз дітей там нема. І дітей всіх вивезли в Італії, во Франції, де живуть. Ну, слава Богу. І у них нема книжок нема. Українських. У них нема. Тільки російські так. Є, котрі є, вони не читають. І там італіянські, польські і так далі. У них нема української Брайля. Так. І тому я прошу, у нас все готово. Нам треба аж 100 тисяч гривень, щоб зробити 30 примірників і цим дітям відправити туди. Ми вже домовилися з Міністерством іноземних справ. Вони беруть ці книжки, по дипломатичною почтою передають, і треба просто зайти в посольство там чи в консульство і забрати їх, і все. Тому ми так навіть договорили, але ми не можемо знайти навіть оці 100 тисяч, щоб просто дітям зробити ці книжки. Ми на цьому не заробляємо. Не заробляється громада для незрячих слабозорих, котра во Львові сидить. Вона теж там не заробляє. Вона, у них взагалі там, коли робили ці книжки, полетів у них принтер, котрий робить по Брайлю, ну, на силіконі, вибиває. Їм прийшлось потратити 10 тисяч, купити новий принтер, купити, розумієте? Але, ще раз кажу, якщо б хто зміг, мені навіть не треба давати. От перерахуйте туди, в їх фонд туди, і вони самі надрукують, і вони самі відправлять. Вони в Литві там діти сидять в Прибалтиці, не в Прибалтиці, як вони зараз по-іншому називаються. Там сидять наші діти, там тисячу дітей сидять і так далі. І частина із них слабозорих і незрячих, котрим треба ці книжки, розумієте? Я до слів пана Віктора додам тільки одне. От якщо ви раптом не розумієте, чому ми так багато часу приділили цій темі, не тому, що я там страшний фанат пана Віктора і треба, щоб він книжку свою попіарив. Ні. Друзі, просто от на прикладі цього ви бачите те, коли от виходить, наприклад, президент Зеленський, там ще хтось, і голосні там фрази постійно говоряться. Українці там мають повернутися і так далі. Ну, для того, щоб хтось кудись повертався, я не кажу, що є речі, які зараз держава дійсно не може зробити. Ну, ми не можемо зараз забезпечити безпеку кожної дитини. На жаль. Ракета може прилетіти будь-куди, це очевидно. Але вибачте, будь ласка, ну невже ви не можете хоча б книжки видавати? Книжки видавати для цих дітей. Ви хочете, щоб ті діти повернулися? Ну, і в мене велике питання, як вони будуть повертатися, якщо держава не може знайти такі мізерні кошти. Ну, я не вірю, що ми не можемо знайти такі гроші, і що такі гроші, ну, прям вообще от просто вб'ють нашу обороноздатність. І от прям не можемо знайти. Ти більше, ну, ви все чули. І це ж такий маленький кусочок цієї проблеми. Я скажу ще, Богдане, у нас, от, наприклад, в Німеччині у нас там деякі просять, і ми присилаємо, просто їм прислали, подарували дві Кравчук, чи от ті, знаєш, як вони називаються. Дві полосяті сумки відправили їм книжок. І тому що вони такі були щасливі, я відправив диск Іван Сила, тому що Іван Сила входить в дитячу в шкільну програму. Я відправив їм старі плосі, лоскатун відправив їм, щоб у них було. Вони такі щасливі, що в бібліотеці у них лежить. Зараз я от
повезу туди на кінофестиваль, подарую теж диски Ван Сила, тому що він ходив в шкільну програму для 7 класу, подарую «Царь Плаксій і Лоскатун», тобто теж мультфільм цей входить, Сімоненко входив для 5 класу. Тобто ми питаємось все зробити, наскільки, я дуже вдячний, що Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» нам дав ці гроші, завдяки яким ми можемо ці книжки надрукувати і відвести. Я дуже, але на цю книжку у мене грошей нема. Ну, це логічно. Ну, хоч щось. Розумієш, я ще раз кажу, я не хочу, розумієте, ви якщо, розумієте, я коли почалася війна, десь півроку пройшло, і сюди нарешті приїхали діти з Маріуполя. У них такий фонд, там є Маріуполь, там, громада. І я два робив з ними зустріч з цими дітьми. Ви не являєте, коли оцим дітям вони приходять, я думав, вони цю будуть книжку. Вони говорять, я хочу цю. Цікаво. Своїй дівчинка 8-9 років, а що цю? Я хочу цю. Я говорю, будь ласка, так. А ти можеш потім мені есе написати, як тобі? Вона так подумала. Я подумаю. Пішла така, розумієш? Я думаю, боже мій, а ці діти... Вже не 8-9 років, їм вже по 13 років, тому так? Що те, що вони пережили і сюди приїхали, зовсім інше. Ви не уявляєте, коли я тізер показував, у мене є тізер книжки, виходить і кіно, і книжка, і починається з вистрілів, і двоє дітей біжуть із зала, вибігають. Ну, так. Тому що вистріли почалися, розумієте, мама там спіймала, привела, там знову побалакали, все було добре. Тобто справа в тому, що я дуже от з ними зустрічався. Я показував там, ми показували Микиту Кожем'яку, я показував презентацію цієї книжки, розмовляв з ними, розмовляю. Вони зовсім інші, вони по-іншому на тебе дивляться. Вони вже дорослі, у них погляд такий, розумієте? І для цих дітей треба щось робити. Для всіх дітей треба все робити. Для всіх так, а для цих вперше. Звичайно. Я просто, я ж кажу, це просто вам приклад, друзі, що коли хтось говорить про повернення людей, дивіться, і ми ж зараз говоримо там не про тих, за гроші втік там і так далі. Ні, ми говоримо про там, наприклад, жінок з дітьми, які поїхали. І ми хочемо, щоб ці люди сюди повернулися. І коли уряд ляпає язиком, держава ляпає язиком, президент ляпає язиком, повернення людей – це не просто поляпати про це і розказати, і ударити на патріотичну нотку. Це робити конкретні речі, які цілком зараз не те, що там держава має робити, вона зобов'язана це робити. Якщо ми хочемо, звичайно, щоб ці діти повернулись, а не стали частиною Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Чехії, чи де там зараз живуть наші діти. Вони багато де живуть. І повірте, з величезним задоволенням хороших, якісних українських дітей європейські держави абсорбують у себе, якщо ми не будемо їх, скажімо так, тримати хоча б в своїй культурній парадигмі. А як ми тримати? Повинні були щасливі, що там є вчителі, котрі хочуть, вони і попросили, ми їм відправили ці книжки, вони давно там живуть, там по 2 роки, по 3 живуть там. І вони попросили, не здайте, тому що ми не знаємо, там є література, але сучасної дитячої нема. Нема. І тому самі книги і ми з Оленою Шульгою прислали їм не тільки свої книжки, а ще кучу книжок прислали, щоб було щось читати, розумієте? До речі. Тому і сенс. Я ж писав отакі, знаєте, скільки листів я відправив в Європу, скільки я відправив на підприємство, прохання, будь ласка, давайте, ми хочемо зробити книжки і роздати нашим громадам. Там, у Європі, там вони, і так далі, роздати там, де наші більші громади. Угу. Не тільки показувати фільми, там, дай Боже, шикарно, що ми робимо такі там кіносеанси, я в онлайні з ними спілкуюсь по 2 години, з ними, то от во Франції було, в Варшаві показали, в Берліні показали, і я після сеансів спілкуюсь з ними. Але цього мало. Ви не уявляєте, скільки у них питань, скільки вони запитують. Але взагалі питання такі, я такий дуже сумую. Вона говорить, а от скажіть, я теж хочу, Віктор, от бачите, я дивлюсь, у вас там діти знімаються, я теж хочу зніматися, але хочу знімати в польських фільмах. Що мені для цього робити? І я такий, йопарисити, от що я можу відповісти їй, а? Нічого ти вже не вона вже. Уже не думає сюди, вона думає, як вона буде знімати. Підскажіть, як може зніматися в цих фільмах. Що мені треба для кастинга зробити, щоб попасти і так далі, і так далі. Ну, я думаю, раз вона такі питання задає, то там. Я просто говорю, що як уже зовсім мислення інше. А от тоді, пане Вікторе, до вас от вже зовсім не як до там мультиплікатора, там не до актора, не до там
відомого культурного діяча, просто як до дуже досвідченої людини, яка вже достатньо багато прожила. От з вашої точки зору, хто повернеться? Як, ну, от, що треба, щоб повертатися? Хто не буде повертатися? Чисто ваше враження. От як ви собі це? Що б ви робили для того, щоб люди поверталися? Знову ж таки, а хто не повернеться? А я розумію, для того, щоб повернутися, треба, щоб було якось не те, що там розвалені там, і так далі, щоб якось підтримка якась була, щоб люди могли... Ну, підтримка могли... яка? Ну, тобто, ви ж розумієте, держава у нас невелика в плані грошей, ми не зможемо там кожному подарувати по новій квартирі, це плюс далеко не всі, хто поїхав, у них розбиті ну, квартири. Ну, дивись, я не пам'ятаю, десь я прочитав, що десь, не пам'ятаю, яка країна, після війни туди повернулось десь 40%. Вони сказали, що це шикарно. Це Хорватія, ви зараз говорите. Так, да, да. Так. Сказали, що це шикарно. Да. Розумієте? І я вам скажу так. Я дуже радий, що Шлак виїхав. Я дуже хочу, щоб він не повернувся. Нарешті ти розумієш, що я маю на увазі. Нарешті хтось це сказав. Шлак виїхав. Я хай зможу. Там залишиться. Але я ж з ними спілкуюсь, багато людей. Зрозумієте, ну... Ну, я не хочу кучу історій розказувати, не хочу бути таким пророк, я такий пророк, що чакра поміжок. Понімаєте? Тобто я ще раз кажу, я не хочу таким бути. Це багато таких є, таких, так сказати, експертів, які знають, як сказати, що це зробити, так, убаюкиваю. Ці тварини сидять на каналі Freedom, ти що описуєш? Це друга історія. За державний рахунок, кстати, да. Сказати. Я хочу сказати про інше. Я хочу сказати, що, розумієте, мені здається, що, ну, що цікаво, що якщо не повернуться, вони там Україну зроблять. Це не перший вік, не перший рік таке було в історії. Вони там робили свою Україну. Це можна взяти Канаду і там щось там багато можна сказати. Тут же Німеччину візьміть і так далі. Навіть коли на Соловки відправляли УПА, коли відправляли, то вони, начальники тюрем, просили: «Отправьте нам, пожалуйста, українських бендеровців, не просим, щоб у нас був порядок». Помніш? Тому що коли вони з'являлись, то всі уголовники зразу були, сиділи. Вони ходили чітко строєм, вони ходили, випогонили норми. У нас інша проблема. У нас, дивіться. Я більш тобі скажу. От ті, що повернулися, от коли їм не можна було повернутися, вони не могли повернутися в Україну, не були, вони залишилися там. В Новосибірі, куди там цьому? Ну, там... Ну, але там край зовсім інший. Вони, вибачаюся, хто проти тоді виступив проти Путіна? Не запам'ятаєш перед війною? Який той край вийшов? О, такий пішли. Владивосток ви маєте? Коли посадили їхнього там губернатора, а вони вийшли і протестували. Там же закладено все було нашими. Це ж Соловків, коли відсидівши з України, вони там сіли на поселенні, били ці бічами. Біч. Ти знаєш, що таке біч? Без определеного, як він там? Так, да, і вони там сиділи на поселенні. І коли я спілкувався, говорять, у них зовсім інше требування к свободі, требування, зовсім інший підхід. Розумієш? Тому мені здається, що сюди повернеться. Повернуть. Мені здається, знаєте, треба вірити. По-перше, треба вірити. Треба, якщо ти будеш закладувати погано, негативну мислі форму, ти її получиш. Пане Вікторе, можна я з вами не погоджуся, напевно? Да, пожалуйста, потім. Нас життя розсудить. Я ж не можу тобі... Справа не в житті, я просто розумію, я ж кажу, я особисто, наприклад, собі ніколи не пробачу, що перед 24 лютого, я це публічно визнаю, я не вірив в те, що буде повномасштабне вторгнення. Я був впевнений, що буде військове загострення, я був впевнений, що воно буде на Донбасі, але я не міг уявити, що буде такий масштаб. І я собі це не можу пробачити ні як аналітику, ні як там журналісту. Відповідно, я, от знаєте, коли дуже часто говорять, там, ми маємо бути як Ізраїль і так далі. Люди не розуміють, що таке Ізраїль в плані підходу. Справа там не в тому, що там всі в армії не служать, хоча і в цьому теж. Насправді, Ізраїль – це в першу чергу про підхід до життя. І цей підхід є дуже простий. Він звучить наступним чином. Ми завжди готуємося до найгіршого. Тобто, якщо 9 людей сказало, що зомбі-апокаліпсис неможливий, значить, я буду казати, що він можливий, давайте до нього готуватися. Тому що я вважаю, що Україна більше ніколи не матиме права на те, щоб, вибачте, при всій повазі, вірити. Ми не можемо вірити, тому що ми маємо зробити так, щоб як би не сталося, ми були до всього готові. От тільки такий підхід може нас врятувати. Якщо ні, нам буде в будь-якому разі. Оце Ізраїль. Там 70... От багато хто не розуміє, друзі, в Ізраїлі 75 років з першого і до сьогоднішнього дня діє надзвичайний режим.
Він постійно діє, друзі. Він не знімається. Вообще ніколи. Навіть тоді, коли там по 10-15-20 років у них не було прямих великих бойових дій. Оце Ізраїль. Розумієте, чому я не люблю слово «вірити», пане Вікторе? Ну, може, я просто трошки інші конотації вкладаю в це слово. Я теж вірю, що все буде добре і так далі. Но от коли я, от чому на мене так рве від вашої історії про книжки? Тому що я відмовляюсь розуміти, як можна виходити, розказувати «ми всіх вернем», якщо ви дітей навіть книжками не можете забезпечити. При тому, що ви виділяєте кілька мільярдів на це собаче під назвою «Єдиний телемарафон», який нахрен нікому не потрібен. Візьміть, відірвіть у цих ублюдків, половина з яких працювала на каналах Медведчука, блін, їх зарплату, яку ви, блін, витрачаєте на депутатів від на піар депутатів від «Слуг народу». І дайте їх дітям. Вибачте за такий прям, Юлія Володимирівна десь заплакала в куточку від мого тут популізму, звісно, зараз. Ну це не так. Я просто знаю, які там зарплати на цих каналах. Я вибачаюсь. Ви сказали, скільки вам ще? 100 тисяч гривень? Це зарплата за місяць одного далеко не найбільш оплаченого ведучого на цих каналах. Ну, камон. Це не правда? Я щось не так кажу? Вибачте за те, що перебив вас, пане Вікторе. Ні, ти не перебив. Ми ж не перебиваємо. Тобто ми, знаєш, під локотьок. Один, вторий, вторий. У нас петелька крючочок. Тобто я кидаю, ти підхватиш. Не тому, що не перебив, то ти кажеш зовсім інше. Ну, розумієш, тоді воно виходить, якщо ми, я кажу, ти підхватуєш, покажеш, або так, так і так. А якщо ти кажеш ні, треба лю-лю-лю-лю, то дайте, ти перебив. А в даному випадку ми з тобою сидимо і думаємо, що то треба. Але справа в тому, ми грюкаємо зараз поки що вуха, поки радіо йде ефір, а потім в північ будемо вже у ука влазити до людей. А потім в цьому сатанинському ютубі. Розумієте, ще раз кажу, якщо... От наша з тобою передача штовхне людей на щось, дасть якусь надію. Я тобі більше скажу, що я радий, що зараз почали якось підніматися вже телесеріали почали виходити. От у вас було, рік нічого про не виходило. Але досі нема розважального серіалу. Да. А не реготухи і не те, як серпом ми москалів ріжемо, як то показували, ні. Розумієш, треба було щось. І от я радий, що зараз от на новому каналі от ми знімаємо такий зв'язок, серіал, де там така золота просто... Плеяда золотий, української історії. Є такі самородки там золоті, там у нас Віктор Ірі Мазюбіна, і Цимбалюк, і Рудінський, і там багато-багато... Ремазюбіна. Да, там багато-багато таких шикарних акторів, котрі зі мною знімаються. От, і воно це цікаво. Ми розказуємо 3 місяці війни. Спочатку війни і то. І як от, скільки там, 3 родини, як вони живуть. Одні живуть в Римі, одні живуть, розкидали в Берліні, інші в Варшаві, ті в Полтаві, в Одесі, в Харкові. Оці родини, як між собою, вони спілкуються завдяки телефону. Mm-hmm. Це не значить, що ми бачимо тільки рожу в телефоні, всьому. У нас є і загальні плани, як до цього йде. І там є гумор, там є дуже такі життєві речі, котрі, я пам'ятаю, першу серію дивився. Блін, початок, я згадав, як я, це, знаєш, це люди, котрі пережили оце початок війни, вони почнуть чути, як це проходить. Ну, і да. Вони зовсім... І знаєш, тут нема патології. Нема патології, ми граємось в патріотизм, чи граємось в дурака. Дурака гуляємо, понімаєш? Язик на три метри. Тут такий класний такий, знаєш, такий півтони, як лезве ножа такий йдемо. Ось такий... Ну, чи от... І гумор є, і іронія є, і життєвість є, і трагедія реальне життя, є, воно ж не може бути тільки «Слава Україні!» завжди, або там «Гі-гі-гі-гі!» Ну воно ж не ти, ми ж так живемо, я правда. Дуже вдячний, що от ми всі хором, ми коли навіть підходимо до сцени, і Ріма Зюбіна, а вона багато щось там знає, пережила, каже, це неправильно. Волонтери так не працюють, волонтери працюють отак, вона так. Ми тут же міняємо сцену, супер. Потім каже, а оце там полон попав, людина попала в полон. Ні, так не дзвонять, куди в полон, то де то. Треба то, і ми тут же прямо за там 10 хвилин до мотору, ми все переписуємо, перероблюємо, щоб все було як життєво. І в той же час ми не б'ємо людей по-болючому. Тобто, оце я дуже хочу, щоб я дуже хвилююсь, щоб ми те, що ми робимо, показати все це.
Розумієте? І там є і гумор, там є життєвий гумор, люди. Але всі ці люди, вони хочуть перемоги. Вони хочуть повернути свої родини сюди і так далі. І так ну, далі. Це реальне життя людське, як воно є. Так, да, розумієш? І мені дуже це сподобалось, тому що до цього вони зробили серіал там у хлопців. Ну, він трошки такий, трошки театральний такий. І як чого? Ну, хай це, може, трошки не дуже вдале, але потім пойде. Але головне, щоб воно почало, поїхало, почали щось зніматися. Угу. Розумієте? На каналах почало щось зніматися. Це дуже добре. І це от то, о чому ти кажеш, що от этот, як вам сказати, в этом музиці, цей камертон, коли ти вібрації пішли, вже вібрації пішли, воно поїхало. Як би там перепони не були, забори не були там, коли ми знімаємо, а тут дві ракети над нами пролетіли, розумієш? Тобто ми ж це ж теж переживаємо, як і всі, але ми виходимо і... Пане Вікторе, я вам щиро побажаю, по-перше, щоб коли закінчиться, напевно, а може і раніше, ну, це, про ці мультики це само собою, це навіть нема про що говорити. Я все-таки думаю, що ви ще обов'язково маєте щось як режисер зняти, причому це буде щось таке. Так я знімаю, я ось знімаю, що там. Ні, я маю на увазі повний метр, не мультик. А от... Так я хотів повний метр, не полуть мультик, простіше ви... робити його в офісі можна зробити. Я думаю, що ви знімете щось в стилі таких, знаєте, я скажу, що я... трагікомічне таке. От... Я хотів, сидів, придумав... Кажу, Леночка, давай придумаємо все-таки, я придумав короткометражку таку, дуже таку цікаву короткометражку, конфлікт німецького дідуся із переселенцем-хлопчиком, і він весь час у них конфлікт, але він там сидить, а потім той хлопчик рятує йому життя. Один дома, коротше, такі... Ні, та я жартую. Там то зовсім друга фабула, а тут он взагалі, то тому рятує тому дідусю, і дідусь повністю... переробляє, і вони починають якось трошки по-іншому один до одного відносити. Дивилися, я думаю, фільм такий от закінчений наш ефір «Життя прекрасне», от про цей знаменитий, це здається, італійський фільм. Про цього. Ну так, да, як він показав, чи дитині не хотів показувати, що то... От мені здається, це дуже ваша історія. Я думаю, що ви 100% щось подібне знімете, і не одне. І дуже вам бажаю, щоб ці фільми взяли там «Золоті ветви», там що там вони мають взяти? Ветви, медведі, там, Берлінале, кого там ще треба взяти? Ну, як получиться. Да. Ще раз кажу, що я дуже вдячний, що, по-перше, дуже багато, ви знаєте, от я на Фейсбуці іноді ставлю такі ячі, і мені вчора підійшов до мене хлопчик, котрий на передку там такий серйозний. Хороший хлопчик. Каже, я такий вдячний вам, каже, що ви хоч показуєте якесь хоч життя, там народився актор, якого я давно знаю, там, ти щось ще, чи якусь там, ви скажете, чи про дітей щось пишете, якісь цікаві історії. Ну, це треба, розумієте, це треба. Я вважаю, що треба позитив. І позитив повернеться. Не треба весь час негатив. І так негатив, от он, вмикніть любий чайник і получите негатив. А мені здається, що треба якийсь позитив все-таки бути. 100%. Дякую вам дуже. Віктор Дякую. Андрієнко, дуже відомий український. Можна я вас митцем назву? Митцем. Ну, щось таке патологічне. Трошки так, да, якось гидотно звучить. Коротше, Віктор Андрієнко. І не треба ніяких пояснень. Да, просто да, Віктор Андрієнко. Мені сказали, у тебе була якась клікуха. Я говорю, Андрієнко, це був і діагноз, і клікуха професії. Хто ви? Всегда. Я тобто Андрієнко. Що ви до нього? Це ж Андрієнко. Да. Ви по національності хто? Так. Да. Віктор Андрієнко. Дякую за увагу. Побачимо. Дякую, Богдане, ще раз тебе з днем народження. Дякую. І твій подарунок. Лови. Ні, там. Ні, то треба, щоб відро, так. Ще раз кажу, я дуже вдячний всім, і ще раз кажу, давайте позитивно мислити, давайте вірити, що все буде добре, і якщо ми будемо мислити, будемо посилати той вібрації, то негатив з'їде разом з негативними чуваками, разом і вийде більше позитивних хлопців і дівчат. Дай Боже здоров'я. До зустрічі.